Друзі, наші наступні гості вже зручненько розташувалися на наших червоних диванчиках. Завітав до нас Дмитро Горошко, хореограф та керівник танцювальної школи «Бомон». Також його вихованиці завітали разом із ним. Це Марія, Влада та Карина. Доброго всім ранку. Доброго ранку. Як настрій у вас сьогодні? Чудово. Як прокидалися? Чудово. Взагалі, от понеділок в школу потрібно, якщо такий дощ, дівчатка, як ви настроєм себе гарним забезпечуєте? Сьогодні чудово, бо не пішли, так? Ну так, да, це є гарний настрій, бо замість школи пішли на телебачення. Розкажіть трохи про фестиваль «Каруселі», про те, чим там займалися, як готувалися і, найголовніше, як перемогли. Нам дуже сподобалось на фестивалі «Каруселі», там було багато мастер-класів, йога, малювання та інші розваги та мастер-класи. Власне, пане Дмитро, розповідайте про «Карусель», де проходив цей фестиваль, як ви, власне, готувалися і скільки було напрямів. Хореографія – це ж, звісно, не єдине, що було представлено на цьому фестивалі. Да, одним із, якби, ярких моментів цього фестивалю було те, що це багатожанровий фестиваль. Тобто були представлені практично всі галузі, там навіть каяки і фотографії. Ну, дуже багато було різних майстер-класів, тому чому сподобалось, власне, дітям та їх батькам, вони змогли поза конкурсом танцювальним, да, дуже, якби, провести весело час. Плюс фестивалі також локація. Вони вибрали мальовичне містечко в Орловщині на базі пансіонату. Там такі сосни, повітря, розумієте, ліс. А як готувались, дуже швидко, тому що, звісно, вересень, початок, діти тільки прийшли з відпустки, канікул, з канікул. Да. Тому дуже швидко зібрали номери і, власне, були здивовані, що показали, ну, гідний результат, тому що, ну, важко. Ну, колеги знають, хореографи, що важко в вересні щось з дітьми показати гідне. Цікаво, чому, власне, сам фестиваль проходить на початку вересня, дійсно, коли діти приходять після канікул, йде такий період розкачування, як я його називаю, так, всі тільки готуються, і тут бац, фестиваль і такий результат, гран-прі. Так, мені складно сказати, чим користувалися організатори, коли вибирали, але я вважаю, по-перше, це вдалий початок сезону, наприклад, наша була мотивація яка, нам треба розпочати сезон. Зібратися, якось так налаштуватись, от, будь ласка, буквально там перші числа вересня, а так би, може, ще збирались там цілий місяць. Угу. Це перше. Друге, ну, в цей час не так багато інших фестивалів, тому що у нас досить розвинута зараз фестивальна діяльність в Україні, вони виникають кожного року якісь нові і так далі. Там, якщо це жовтень, там кожної суботи, ну, по 5, по 6 проходить, якщо так брати всю Україну. Да, вересні більш спокійно в цьому відношенні. Чи проходив якийсь певний відбір на цей фестиваль, якщо брати хореографічні колективи? Ні, це все-таки фестиваль дитячого мистецтва, тому про відеовідбір, який мусить бути на фестивалі, професійному так, конкурсі, я думаю, мови не йшло. Ну, це все-таки діти, якось трохи, ну, непрофесійний рівень йдеться. Просто запросили, є певні характеристики номерів, там, по довжині і так далі. А скільки взагалі колективів ще було представлено, ну, скажімо, назвемо їх так, ваших конкурентів? Близько 20. Близько 20, да, саме хореографічних дитячих? Так, я так точно сказати дитячих не можу, да, ну, близько 20 колективів. Так, дівчатка, наскільки вам було складно втримати цю конкуренцію? І чи була ця перемога для вас очікуваною? Ми думаємо, що ні. Ми не очікували, що ми виграємо гран-прі, тому що було багато достійних конкурентів. Так. Але думка журі важлива, так. Тобто, коли ви дивилися, ви ще не казали там одна одній, та ну то що то таке? То нам не конкурент. То нам, так. Все буде добре. Хвилювалися, чесно, перед виходом на сцену, так? А потім, коли вже журі сказало, що ви виграли гран-прі, які емоції були? Мені дуже цікаво. Веселі, дуже сильні.
Хотілося б мені це побачити. Це потрібно було на світлинах закарбувати якось так. Та кричали, як на віженні. Так, а власне, а які враження від фестивалю у вас, пане Дмитро? Чи очікували ви цю перемогу? Ні, звісно. Розумієте, ми ж все-таки митці не є спортсменами, ми не налаштовані на перемогу, як на таку. Тобто виступ для нас це не є. Взагалі у творчості, розумієте, конкурс – це таке поняття досить відносне. Як можна сказати, що цей краще за цього? Ну, це ж не спорт, цей не пригає вище чи нижче. Ага. Да? Тому для нас головне – це виступ і фідбек від глядача. Ну і журі – це теж свого роду глядач. Да? Просто глядач робить нам аплодисменти, а журі робить оцінки. Ми дізналися, що ви були, не дивлячись на ще 20 колективів, єдиними представниками такого напрямку, як етно-джаз. Розкажіть, як, з чого це складається так, цей жанр і як, власне, прийшли до цього? Етно-джаз – це така, скоріше, тенденція, не стиль, не напрямок. Така тенденція у мистецтві, коли сучасні напрямки поєднуються з атрибутикою фольклору етно. Да? Коли ви берете якийсь інгредієнт з народної творчості, додаєте в сучасну обробку. Ну, здебільшого він у музиці представлений, в хореографії не так він популярний, але... Але да, цим займаємося, тому що тут є певна патріотика, якби ну це все-таки наше. І по-друге, просто неймовірний, як вам сказати, ресурс. Тому що Україна дуже багато на танцювальні стилі, кожен регіон мав свої якісь. Зараз це все злилося якось в один такий стиль, ну, народний танець. Да? Але як для хореографа великий дуже ресурс. Він не вичерпаний, там океан просто, черпай скільки хочеш. А чи тільки дівчата в колективі, чи хлопців також долучаєте? Хлопці є, безумовно. Розумієте, тут все йде через який стиль, ну, у вас багато стилів в школі викладається, і згідно до стилю. Якщо це брейкданс, там дівчат немає, там у нас пару дівчаток прийшло, це так здорово. Якщо це хіп-хоп, це 50-50. Uh-huh. Якщо це контемпорарі, то це вже більше дівчат, менше хлопців. Ну, якщо це балет, то в основному дівчата, хлопці там де-інде. Тобто, на жаль, такі гендерні розтасування. Ваша танцювальна школа «Помонд» вже існує більше 30 років, так? Що змінилося? Ну, я розумію, там спочатку було менше, стало більше, але глобально, як ви? Який розвиток спостерігається з цим часом, так? Ой, ну зараз треба хвалитися, да? Звісно, так, цього ми хочемо. Ну, спеціальне питання для цього. Якщо не враховувати масштаби, дійсно, по кількості людей, по тому, що ми були в одному місті, зараз в двох, ми в Дніпропетровську також представлені, то, звісно, це якість. Ну, якщо не брати кількість, то, звісно, якість. Тому що кожного року ми піднімаємо, ну, хореографи піднімають планку і її досягають. І наступний рік це знову, тобто у нас не було ні одного року, щоб ми просто повторили події минулого. Кожного року ми дивимося на те, що ми робили раніше, і бачимо, що це трохи не те, треба більше, вище, ширше і так далі. І в хореографії, і в викладацькій діяльності, тому що у нас якби є, ну, два напрямки. Перше – це сцена, але головне – ми школа, ми учимо. Тому програми перероблюються, вдосконалюються, кількість піруетів збільшується. Взагалі, ну, трішечки про школу саме «Бомонд». Є дитяча школа, є школа для дорослих, так? Ні, є загальна школа. Вона створена як, як сказати, вертикаль. Ну, зараз самий початковий вік у нас – це 2 роки. Є спеціальна програма. 2 роки? Так. Де ви можете, ну, це формат «Я плюс мама», угу. Коли ви проводите 2-річну дитину і в такій ігровій формі даються основи хореографії, гімнастики, рітміки та вокалу. От. І поступово ця дитина рухається, в 3 роки вона вже самостійна, у неї є 3-річний курс, в 4 роки вона переходить наступний, в 5, в 6 роки вони починають вчити вже дорослі стилі, балет, хіп-хоп, контемп. Ну, брейкданс – ні, брейкданс треба трохи пізніше, там 8-9. І так вони йдуть, там вже декілька є груп по рівню, там вже неважливий вік, важливий їх, ну, як швидко вони вчаться і так далі, досягнення. От. Потім вони переходять вже підлітки, це вже такий, ну,
напівтеатр, напівпрофесійний склад. Але завдання школи – це або наших випускників запровадити в професійну освіту, тобто в заклади українські або закордонні, де вони продовжать вчитися, але ж на більш серйозному рівні. Або якщо вони вже вивчились, то дати їм роботу. Ми співпрацюємо з багатьма агенціями, у нас є власна агенція вже більше 10 років, і наші випускники їздять по світу, працюють на контрактах, ну, таких достойних. Угу. Тобто є чим похизуватися? Та ні, ну хизуватися нема чим, просто чому? Працюємо, зростаємо. Розумієте, є поклик, і ми за ним йдемо. Так. Стосовно літа, ми почули про фестиваль, а саме карусель, але він був на початку осені. Стосовно літніх планів, чи це були канікули зовсім, всі порозбігалися по морях, по лісах і ніхто не займався? Чи, можливо, відвідали також деякі фестивалі, я знаю, багато хореографічних фестивалів проходять на морях, також у якихось океан. Літніх таборах, так? Так, ми відвідали фестиваль «Планета літа» та виграли там гран-при. Гран-при також. Ми закінчили сезон гран-при. І розпочали да, також кінець липня, там початок щось серпня, місяць у них була перерва і розпочали з гран-при знову. Дівчата провели літо таким бойовим чином, чи не так? Так. Які завдання ставите перед собою на цей навчальний рік? Можливо, також якісь змагання. Якщо розпочали сезон з гран-при, то що, до чого готуєтеся надалі? Ну, знову ж таки, хочу зазначити, що ми не є спортсмени. Для нас змагання – це загалом якби не існуюча мотивація. Завдання головні – це, ну, як для хореографів, як хореографічна сторона – це нові постановки, нові спектаклі, нові мініатюри. Відповідно, вже коли вони з'являться, то їх треба десь показати. Це можуть бути фестивалі і, можливо, якісь перемоги, якщо сподобається журі чи глядачу. Да? Ну, і, а щодо школи, це, звісно, вдосконалення програми і ну, підняти ще планку вище, ніж минулого року. Дівчата, бажаємо. Сподіваємось так, що все ж таки не буде цього знову гран-при, а буде задоволення від того, чим ви займаєтесь. Друзі, сьогодні зранку в нас був чудовий колектив «Бомонд», так. А власне його керівник та хореограф танцювальної школи «Бомонд» Дмитро Горошко завітав до нас зранку. З ним завітали вихованець Марія, Влада та Карина. Дякуємо вам за цікаву розмову. Бажаємо, звісно, не зупинятися на досягнутому, радувати нас результатами, тим паче такими яскравими. Друзі, ну ми будемо продовжувати.